Дорогі закарпатці, сьогодні завершується останній день 2021 року. Цей рік для усіх нас був непростим, сповненим викликів та важливих завдань. У році, що минає, ми разом боролися з поширенням коронавірусу. Розпочали вакцинацію населення та зробили систему охорони здоров'я області міцною, як ніколи. Ми долали наслідки стихійного лиха, розчищали наші ріки та водойми від сміття. Сини та доньки Закарпаття боронили нашу країну від ворога на Сході у складі військових та поліцейських підрозділів. Закарпатські спортсмени здобували перемоги на внутрішніх та міжнародних аренах, брали участь в Олімпійських іграх та прославляли країну на весь світ. Завдяки ініціативам та програмам президента України і уряду ми відновили роботу міжнародного аеропорту, побудували десятки критично важливих для регіону об'єктів соціальної сфери, освіти, охорони здоров'я та спорту. Ми побудували і відновили в області сотні кілометрів високоякісних доріг. Започаткували нові інфраструктурні проекти, які у наступному 2022 році зроблять наші громади сильнішими, спроможнішими та комфортнішими для краян. Завдяки роботі фахівців соціальної сфери у році, що минає, десятки дітей отримали сім'ї, домівки та дорогу у майбутнє, про яке вони мріють. Нам є чим пишатися, але є над чим працювати. Та одне можна сказати напевно. Ми показали всім і довели самі собі, що Закарпаття – це край сильних, мужніх, високоосвічених, толерантних та культурних людей, які об'єднані єдиною метою – зробити наш регіон успішним та заможним. І жодні труднощі не зупинять нас на шляху до спільної мети. Дорогі земляки, хочу від себе особисто та усієї команди Закарпатської обласної державної адміністрації привітати вас із прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай ваші домівки будуть сповнені тепла та затишку. Нехай ангел-хранитель оберігає ваші сім'ї та надає сили у важкі хвилини. Миру, достатку, злагоди та Божого благословення. З Новим роком та Різдвом Христовим!